Епіцентр святкування Дня міста по обіді розмістився на площі Героїв Майдану. Тут на гостей свята теж чекав цілий комплекс розважальних заходів, який почався арт-проектом «Битва хорів». Нестандартний творчий батл, в якому візьмуть участь 18 хорових колективів з нашого міста. Це і музичні школи, і приватні, так би мовити, заклади, інші хори, які будуть змагатися в такій імпровізованій битві за звання кращого. Хто з них переможе? Побачимо, подивимось. Баталія цих юних вокалістів супроводжувалася номерами 5 танцювальних колективів Дніпра, а також їх підтримували цілі оркестри. Учасники Всеукраїнського фестивалю духових оркестрів «Дніпро Spirit of Orchestras» – кращі з кращих. Очікувала, що тут в Дніпрі може відбуватися таке грандіозне свято. Мені дуже подобається. Діти насправді молодці, вони дуже стараються, намагаються відтворити щось таке неймовірне. Це справді дуже бадьорить, надає неймовірний настрій. Ми кожного року приймаємо багато різних, забезпечуємо багато різних заходів, які проходять в Дніпрі. Погода гарна. Людей багато, чудово. Зі святом всіх дніпрян, з ним міста. Прекрасно, прекрасно. Погода чудесна, настроєння хороше. Дуже все сподобалося. Концерт був дуже гарний. А тепер на карнавал чекаємо. Чекаємо гарних платформ, красивих. Міське свято – це велика подія в місті. А карнавал чекають всі, бачите? Так що святом всіх вас. З площі Героїв Майдану стартувала головна родзинка свята – найбільша в Україні карнавальна хода «I Love Дніпро». Проводиться вона вже третій рік поспіль. Її учасники разом з 12 платформами рушили до фестивального причалу. Кращі платформу, колонну, костюм та транспорт визначали члени зіркового журі. А переможці в цих номінаціях мали поділити між собою призовий фонд у розмірі 120 тисяч гривень. Всім привіт, я дуже рада вас усіх бачити сьогодні. І я сама з Дніпра, тому це наш день, ура! Зі святом кожного. Таке враження, що ми зараз в Ріо десь. Так? Давайте успіху. Поїхали, камон! Ми зробили табличку, у кожного є протокол члена журі з відповідними клеточками, так сказати. Де члени журі виставляють на свій взгляд бали. Потім ці бали всі вместе, всіх шести членів журі збираються вместе, підсчитується математичним путем, вичитується більший бал. Все. Цьогоріч у карнавальній ході рекордна кількість учасників. Лише зареєстрованих 12 тисяч. Серед них є навіть байкери. Мотоклуб «Angels» в цей же день відмічає 22-ту річницю і офіційне закриття сезону в Дніпрі. Потужно і помпезно. Дуже довольна, що ми попали на це событие. Дякую вам большое, город. Замечательно, дуже красиво, хорошо. Класно, дуже интересно. Парад замечательный. Ну просто нет слов. Молодцы організатори, з праздником города всех. Замечательно. Станіслав Пивонос, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.